Pop-It захоплює світ. На піку популярності нова іграшка «Антистрес» – це силіконова форма з бульбашками, які потрібно лопати. Кажуть, допомагає відволіктись та заспокоїтись. Нині таку іграшку має чи не кожна друга дитина. Що ж таке цей Pop-It та чим він корисний, розповість Наталя Мосійчук. Спочатку були йо-йо, потім спінери, тепер Pop-It. Новий тренд захопив світ. Pop-It – це антистрес-іграшка, що стала відомою завдяки TikTok. Нині мережі відео з хештегом Pop-It мають понад 3 мільярди переглядів. По суті, це силіконова форма з напівсферичними бульбашками, при натисканні на яких пальцями чути приємне клацання. Pop-It – черговий спосіб зайняти гіперактивні руки. Найбільш популярною іграшка стала серед дітей. Ми поцікавились, що найбільше приваблює в іграшці малечу. Мені подобається його груз, мені подобається, він мене він розслабляє. Взагалі, воно може таке звівати моторчику руку. І воно заліпательне. Якщо нічим зайнятися, то можна отак час потратити. Ви зараз не виходить, буває часто хочеться чимось заспокоїтися, і це вона, чим я заспокоююся. Психологиня Ольга Дорошенко розповідає, що такі іграшки можуть знизити рівень стресу у дітей, але ефект буде недовгим. Також важливо, щоб різнокольоровий антистрес дитина одержувала дозовано. Да, по-перше, ця іграшка вона розвиває мілку моторику, тому що треба тут продавлювати ці пупирки такі, да, і натискати. І по-друге, коли вони натискають, то це теж допомагає дітям звільнитися від зайвої агресії. Тобто діти, які агресивні такі, я теж раджу цю іграшку, тому що вони от протикають і ніби свою звільняють агресію за допомогою цих рухів таких. Мати двох дітей запевняє, що краще знімати стрес такими іграшками, як Pop-It, ніж рости нігті та постійно відволікатись на гаджети. Місяців три. Як я придбала все ж таки, спробувати. По часу я не обмежую, тому що ну, скільки дитині потрібно втамувати свій стрес, стільки дитина і користується, нею грається. Чи знають, що це таке дорослі? Беру попит та йду з ним між люди. Бачу в інтернеті, нічого не можу сказати. Сама пробувала, ну типу антистрес, но... Не такой у меня стресс, чтобы она его сняла. Ну, я видела в Инстаграм тысячу раз. А у вас есть дети? Нет. Гралися і ні, тільки смотрели, як цей період в історії іграшок буде недовгим, кажуть фахівці, і подібно до спінерів, їм вже скоро знайдуть заміну. Давайте опять же будемо возвращаться к спінерам. Они очень быстро зашли, и довольно через какой-то період они ушли с рынка, потому что либо появился новый продукт, либо маркетологи, которые работали над спінерами, а лишь они что-то недостаточно сделали, чтобы в дальнейшем его продвигать. Головна користь від іграшок відволікти дітей від гаджетів, коли в руках вже є Pop-It, для чого ще тримати в них телефон. Наталія Мосійчук, Олександр Хан. Новини «Правда тут».